Друзі, я вас вітаю. У нас новий випуск. Просто зараз з нами Марія Тиха. Маш, вітаю, дуже рада бачити. Привіт, навзаєм. Я тебе вітаю з днем народження. Не бачились ми з тобою в цей момент. Я тобі писала, і люди тобі писали. Хай це буде в тебе прекрасний твій новий рік, наповнений твоїми особистими перемогами і нашою спільною перемогою. Головне, бережи себе, будь здорова. Дякую велике. Це навзаєм також, не можна побажати тобі того ж самого. Давай тоді до справи. Питань до тебе багато традиційно, бо за Машою скучили. Але розпочнемо з ситуації, яка вчора сталася в Іжевську, російське місто. Там знаходиться Воткінський ракетний завод. Вчора був дуже потужний вибух. Все покрита таємницями. Давай трошки розберемось, що там насправді сталося. Бо російська сторона говорить про випробування, наче трохи невдалі випробування, але ви не панікуйте. Що там сталося? Бо там виготовляються ракети, можливо, ядерні боєголовки. Ну, я думаю, що там, ну, знову таки, бачиш, да, був вибух, ось сонце, воно перевернуто. Був вибух, щось зірвалося там. Це зсередини був вибух, да? Ну, дивись, тут диявола трійка пентаклів впаде. Тобто я спитала про взрив всередині. Тобто це зсередини взірвало. Це 100%. Так, Україна причетна до цього. Ні, ну звісно, ми до цього всього не причетні, то воно само Божа кара. Так, да. Та, Божа кара. Божа кара. Божа кара, Божа кара. Хорошо, хорошо. Служба Божа України, Божа кара, все. Скажи, будь ласка, чи виготовлялася там ядерна зброя? Чи були там ядерні боєголовки? Більш ніж я впевнена в цьому. Чого? Того, що дивись, коли тільки починалася війна, рік назад, да? Ну, ми ще не знали, як ядерну зброю дивитися. Часто карта сонця падала, і ми такі, типу, ну, сонце взагалі це позитивна карта, да? Але чого? Того, що вспишка, бачиш, яка? Тобто тут ось чітко. Зараз воно також випало ось так. Я думаю, що таки там є, була ядерна зброя, да. Більш ніж впевнена. Який буде далі розвиток подій? Дії з боку Росії. Вчора під час обстрілів, вчора під час обстрілів, коли, ну, я не реагувала на це навіть, я спала, і мені снився сон, що я йду на якомусь потязі, таке, знаєш, типу як купе. Я відкорки і бачу просто, ну, точніше як, я йду в шиті, да, і я бачу такі вспишки за вікном, і потім чорний дим. Я відкриваю, коротше, шторку і бачу, як просто ракети обстрілюють потяг і колії. Ось я думаю, що буде якась відповідь пов'язана з цим, того, що якось воно так, знаєш, співпало. Завод обстріляли, потім обстрілювали Київ, і потім ось цей сон паралельно мені з цим снився. Тобто, ну, я проводжу паралель. Вчора мені ще снився сон, багато дуже мертвих було. Там жінка 40 плюс років, чоловік плюс-мінус такого ж віку. Я думаю, не всіх під завалами знайшли в Києві. Хоча я знаю, що написала, що вже типу все, але не все. У мене перша думка виникла, коли ти почала розповідати. З потягом у мене асоціюються світові лідери, які Укрзалізницею приїжджають до нас. Чи буде це атака на ось якихось таких дуже впливових світових персон з боку Рашки? Дивись просто, як це було. Я їхала, знаєш, це потяг був як купе, щось дуже схоже на президентський номер. Можливо, ти бачила, да, як виглядає всередині. А коли я відкрила цю шторку, там багато потягів стояло, да, ці ракети летіли, і воно вдарило в потяг, який вантажний, щось перевозив. От чітко пам'ятаю вантажний потяг. Оцей вагон, знаєш, такий коричневий, коли щось там перевозять в ньому. Ось так було воно. Давай тоді подивимось дії росіян зараз, після оцієї історії з Іжевськом, бо, я так розумію, по дуже важливому стратегічному щось там з цим містом трапилось. Як вони будуть мстити нам, да, за це? Росіяни. Ой. Дев'ятка кубків. Я ж кажу, бачиш, дев'ятка кубків відповідає за... Ну, якісь подарунки нам.
Обстріли 100%. Ось. Фортуна падає, падає диявол. Ось. Дев'ятка кубків. То есть это могут быть, опять-таки, ответ какой может быть? Какие-то заводы также, да, то есть что-то вот то же самое, баш на баш, как говорится. Помощь падает. Помощь. І тут до всього плюс, дивись, заводи і так далі, да. Дивись, що показую. Показую, коротше, якийсь завод. Ось ця місяць цей падає, який зараз не працює, він працював і виготовляв щось. Якісь, ну не знаю, щось військове. Це вони в Україні таке цілити будуть, так? Да, да, да. А давай, щоб ми да. цей вже блок закрили, будемо людьми. Скажи, будь ласка, чи насправді багато загиблих в тому Ижевську, бо російська сторона ніколи не скаже правду, і чи є там зараз радіаційна загроза в результаті от того, що сталося вночі? Угу. Загиблі там є. Ось башня ця падає під завалами. Чи справді там є зараз радіаційний фон підвищений? Я думаю, що так. І мені здається, бачиш, карта відлюдника падає. Тобто, я думаю, я не знаю, нам про це скажуть чи ні, але це, можливо, якась евакуація звідти чи щось типу того. Того, що карта відлюдника часто говорить про, ну, про полон і так далі. Це евакуація, кудись їх всіх вивезти. У певний час. Стався є там вибух ядерної угу. зброї на території Росії. Угу. От угу. так. Так, питання про засуджених українських військових. Вчора публічне жахливе судилище влаштували в Росії. 33 українських військових засудили на жахливі терміни, там 27-29 років. Чи будуть вони звільнені? Зрозуміло, що не зараз. Чи є перспектива цих хлопців звільнити? Ну, зараз я не бачу такого тут. Якщо подивитись дуже карти. Фінал історії, можливо, трохи далі. Чи можливо таке подивитись? Ну, я не бачу поки тут фіналу історії. Будуть намагатися щось робити, тут колісниця успаде, шестірка мечів. Тобто будуть намагатися домовлятися, да, за це все. Але тут і тох трійка мечів. Тобто не дуже якось вдасться домовитись нам. Отакі прогнози краще б не збувалися, щоб була можливість щось реально змінити. Про обміни полоненими. Найближчий час. Чи бачиш ти? Давай. Можливо. Шестірка жазлів впаде. Це можливо, і це буде впевнено в лютому зараз. До речі, може бути і живі, і мертві. Того, що спитала, це живі чи мертві люди, і ті, і ті. Я думаю, плюс-мінус треба дивитися після 16-го десь там. Україна та Канада започаткували коаліцію щодо повернення українських дітей. Чи буде вона дієва, чи почнуть повертати українських дітей? Так. Да. Да, дієво воно буде, ось якраз такі діти, двійка кубків, домовленості наші і так далі. Мають повертати додому. Ну, карта власності падає, тобто додому. І це прекрасно. Так, друзі, зараз буде кілька питань про Петра Олексійовича Порошенка. Одразу хочу сказати, питання не заангажовані, вони написані. Там, де ми збираємо всі наші запитання в нашому телеграм-каналі «Езотеричні здиванки». Чи правда, що Петро Порошенко виставив на продаж свій маєток під Києвом?
Я думаю, що так. Ось рицар Пентаклів падає, дев'ятка жезлів. Ось дев'ятка кубків і башня. Ну, це просто приміщення, да, будинок і так далі. Думаю, що так. Можливо, навіть не він, а його жінка, того, що королева мечі ось падає. Бачиш тут? Скажи, чому вирішили продати маєток? Я думаю, що це пов'язано, знову ж таки, шестірка пентаклів, да, п'ятірка жезлів, двійка жезлів. Я думаю, це пов'язано все ж таки зараз з ситуацією і з тим, що у всіх все забирають і так далі. Давай так. Про розслідування щодо Петра Порошенка було у вчорашньому випуску з пані Стелою. Друзі, хто не бачив, подивіться. Але є ще одне питання, яке попросили задати тобі. Чи правда, що Петро Порошенко готує зараз Майдан в Україні? Сумніваюся я. Дуже сумніваюся. Дуже сумніваюся того, що падає четвірка мечів тут. Якби зараз бабашня тут випала, чи диявол, наприклад, я б сказала, що так, а тут ні. Ну, я взагалі не відчуваю цього. Ну, що значить Майдан готує? Я до нього зовсім паралельно відношуся, да? але типу під шумок поки Залужного прибирати буде, чи що? Ну і саме під цю тему, що зібрати тих, хто проти цього звільнення. Угу. Судно сумніваюся. Двійка пентаклів ось падає. Тут падають військові, вісьмірка мечів. Ну, знаєш, як я думаю, навіть якщо він піде, я вже передивлялася це питання, я знаю, що після нього буде людина, яка зробить все можливе для того, щоб Україна перемогла. Це так, щоб людей заспокоїти, кажу, це перше. До речі, там падав чоловік молодший. Побачимо потім. Тут зараз падає те, що, ну, елементарно, навіть якщо він це хоче зробити, навіть якщо він там щось там бла-бла-бла, да, то ніхто йому не повірить. Ні військові, ні люди. Тобто в нього мало, як це називається, авторитетності в глазах людей, в глазах воєнних. Я тебе чесно скажу. Поэтому, що б він не діяв, це все звіньте до сраки. Рухаємось далі. Питання від глядачів, що знаходяться в окупації. Яка доля тих людей, які не проходять фільтрацію при виїзді з окупованих територій? Бо вони всередині у себе не мають інформацію і не розуміють, що стається з людьми, а хочуть виїхати. Яка доля тих, хто не проходить фільтрацію при виїзді з окупованих територій? До речі, тут показую зразу, дивись, башня, дев'ятка мечі. Тобто зразу показую, що їх кудись вивозять в плані там в'язниці, щось інше, бачиш? Тобто це реально якесь місце лишення свободи падає по картам сразу. Лагерь якийсь, концлагерь чи щось ще. Давай отак от. Причому, смотри, зараз тобі поясню. Чотирка пентаклі перед цим от падає, дев'ятка мечей і башня. Тобто карта власності, да? Какое-то искусственно созданное место, я так понимаю, что они ж кучу там посоздавали вот этих вот лагерей фильтрационных и всего остального, каких-то там, и там люди живут, получается. Мы сейчас не говорим про смерть, про все остальное. Тут четко вот показывать, что ну, они как пленные получаются у них. Вот так. Еще одно питание с тех территорий. Чи правда, что после выборов на Рашці будут мобилизовывать всех чоловіків на оккупированных территориях? Ну, я не думаю, що прям всіх, до речі, дивись, знову показує це саме, ця карта випала. Тобто вони справді хочуть, тут з кубків впаде, да? Вони справді хочуть цих людей забрати, які знаходяться ось тут. Ну, то, що ми з тобою також обсуждали, да? Касательно тих лагерів фільтраційних. Не думаю, що всіх зразу заберуть, але вони хочуть звідти брати, да? Да-да-да.
Да. Это получается, чтобы украинцы против украинцев воевали, да? Если нет, то расстрел. Не думала никогда об этом, только сейчас, у первый раз. У нас дуже велика аудиторія на окупованих територіях, і знаєш, найщемливіше, напевно, було повідомлення, коли мені написали люди з Лівобережжя Херсонщини, що коли, пам'ятаєш, там наш великий новорічний марафон і великий там марафон на ЗСУ, там, де всі майстри брали участь, каже, ми дивились там на сходах, на горище, погано тягнув інтернет, але ми дивились, щоб зрозуміти, що насправді відбувається в країні. 4 години на сходах, люди там під дахом, дивилися марафон, ти розумієш? От я зараз кажу, в мене мурахи шкірою. Друзі, тримайтесь, тримайтесь, будь ласка, і бережіть себе. Питання: чи правда, що рашці почали поставляти старлінки через Дубай? Ну, дивись, да, це все робиться. Дивись, верховна жриця, таємниця, секрет. Думаю, що так. Але цей секрет вже знають всі, наскільки я розумію, да? Після нашого випуску Для точно. Пентаклів ось. Да, додає. Є ще питання про Старлінки. Останніми днями, тижнями, хлопці почали жалітися, що дуже впала швидкість Старлінків на фронті. Чи причетні тут хтось, ну, з компанії Старлінків, хто грає на боці Рашки? Я думаю, 100% хтось зв'язок глушить. Бачиш, карта мага, фого і завдання, і повішений падає. Тобто зв'язок там є, але глушать спеціально. Тобто якийсь мужчина, от смотри, здесь чітко показують мужчин. Чи це завдання? Да. Із-за війни карта смерті падає. Ну, дивись, я тут спитала про Ілона Маска, зразу десятка пентаклів, карта суда. Тобто, і от восьмерка пентаклів, десятка мечей, тобто робота, да? Для того, щоб заглушити зв'язь, щоб її не було. Взагалі. Вони ж всі пов'язані між собою, ти ж розумієш. І це все гроші, бачиш? Тут повсюди пентаклі зараз нападали, це все бізнес. Я впевнена, що вони глушать спеціально зв'язок. Співпрацює з Рашкою, він виконує її завдання, грає на боці Рашки, Маск. Ну, він грає на своєму боці, бачиш, карта відлюдника падає. Тобто він сам на своїй хвилі, але він отримує за це гроші. Рицар Пентаклів падає. Тобто ми, по суті, на Рашку також все одно, але гроші він отримує. І не тільки гроші, я думаю, там що ще. Дев'ятка кубків. Я ж кажу, це землі. Це, ну, будь-які блага, які тільки можуть бути. Навіть не гроші. Вийшла стаття, в якій Дуда підтримав Дональда Трампа. І чому? Чому Дуда підтримує Трампа? Що змінилось? Диявол, дев'ятка пентаклів. Я думаю, що Трамп дуже багато йому чого пообіцяв чи надарував. Бачиш, що падає тут? Диявол, дев'ятка пентаклів. Подарили, я думаю. І знаєш, що далі падає? Здесь карта імператриці. Тобто карта імператриці часто про землю говорить. Іменно про землю. Ну, карта мами. Ну, земля. Дуже часто падає на землю. Вона вже просто перевірена. Дев'ятка пентаклів і карта дьявола. Тобто як можна триплет трактувати? Що він подарував йому? Що він пообіцяв? Вони всі, Я розумієш, боюсь вони це всі... вголос сказати. Так, вони всі друг другу дарують не гроші, не гроші достатньо, землі, не знаю, лабораторії для досліджень, щось, тобто щось таке, чого нема там в іншого в когось, да, наприклад. Ось і все. Тут чітко ось показую, ось. Триплет. Навіть більше нічого розкладати не треба. Чи Тут можна я. зараз Дуду вважати надійним союзником? Чи грає він зараз на боці України? Давай так, чи...
Для нас дуда. Надійний союзник. Ілюзії. Сімірка кубків. Карта ілюзії зразу падає. Він за Україну чи за Росію? Скажімо так, і не за того, а не за того. Чому? Що змінилось? Ти пам'ятаєш, що ти початок? Добре, що таке? Така що щирість. Таке? Ага. А можливо, там не було щирості з самого початку. Це все просто було, знаєш, замилювання уха для нас. Ну, і нам в щось хотілося вірити, да, за щось зачепитись. Угу. Угу. Все склоняється именно господину Зеленскому. Здесь карта императора падает. Это их взаимоотношения. Тут мечи падают, вот он. Это их взаимоотношения. Что-то там не то случилось. Я спрашиваю, Зеленский и Дуда отношения. Сразу башня падает. Сразу. Нет, не изменится. Сразу карта башни. Все, их нет. На почве чего конфликт? Работа. Восьмерка пентаклей. Я так понимаю, что Дуда что-то обещала, смотри, короче, как это, кидаловым занимается Дуда, вот чем он занимается, он что-то пообещал, они были в хороших отношениях, а потом Дуда резко решил вдруг сменить свое мнение, вдруг переобуться, как сейчас говорится, знаешь, и все. Вот четверка мечей, десятка жезлов, с ним стало тяжело договариваться, пятерка кубков. Чего это касается, я спрашиваю, туз кубков, то есть это оружие, это помощь, да, это плюс еще эта карта эмоций, это может быть поддержка именно как человека, как вот он поддерживал сначала, а потом такой типа. Все касается войны. И смотри, народ, десятка кубков, я так понимаю, что начались какие-то моменты, связанные с народом. Так, питання. Чи будуть електронні повістки в дії? Можуть бути. Не зараз, але вони можуть бути. Це планується робити, я зразу кажу. Поки що не вистачає ресурсів, напевно, якихось, того, що повішений. Але це може бути, да, і воно буде. Трішки пізніше. Маш, є кілька питань по містах? Да, на моєму каналі випуск по містах вийде. Там, до речі, багато міст. Ну, там міст 15 точно. Ми так постаралися добряче записати. Ось, має бути сьогодні, до речі, він. І, друзі, в нас в описі є посилання на YouTube-канал Марії Тихої, якщо ви ще не там, долучайтесь. І по містах детально там буде окремий випуск, тому дивіться, щоб ми одне і те ж саме не писали. У нас сьогодні такий більш політичний випуск вийшов. Ну, але все одно, бачиш, люди люблять, коли я по містах дивлюся. Треба наступного разу по містах подивитися. По смертях, по містах, як завжди. Ну, що я можу сказати? Дуже обережно катаємося на залізниці, того, що якщо такий сон був, то це як тоді минулого разу, коли, пам'ятаєш, прилетіло якраз таки по в потяг, здається, вже куди, да? Ось недавно відносно, там було. Тижні 4 назад було. Там воно збулося плюс-мінус за тиждень десь. Так що дуже треба обережно, дуже обережно зараз. Того, що вони будуть мститися 100% за завод. Але все одно, зараз бачиш, я думаю, що контрнаступ майже готовий, і все ж таки навесні він буде, і будуть ставки на південь всі. Прогноз, попередження по містах на особистому YouTube-каналі Марії Тихої. Переходьте, дивіться, бережіть себе, не нехтуйте сигналом повітряної тривоги, де б ви не були. Будь ласка, давайте, будьмо здорові, холодний розум, рухаємось тільки вперед. Попри все, ми ще ближче до завершення цього пекла на нашій землі. Всіх обняла. А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.